Михайлюків вже вкотре приїхала в Острозьку академію, щоб подарувати роботи відомого українського скульптора Петра Капшученка. Ось ці мініатюри, що найглибше відображають красу людського характеру. Про Петра Капшученка в Україні знають небагато, адже майстер покинув рідну Україну у важкий 1945-й. Усі скульптури, зроблені в Агрантині та Філадельфії, підписував псевдонімом Педро Енко. Загалом, Капшученко – автор понад 7 000 скульптурних творів. Найвідоміші з них – проекти пам'ятників Великій Київській княгині Ользі та митрополиту Василю Лепківському, а також численні мініатюри на теми щоденного побуту. За словами мистецтвознавців, майстер умів з моменту, короткої миті, зробити подію. Але через все своє життя він проніс любов до України. Уявіть собі, що він був ще дуже молодою людиною, коли він покинув Україну і повернувся сюди, вже будучи старшим чоловіком, і побував вже в незалежній Україні, ще він встиг за своє життя. Але в своїх творах він завжди повертався до теми України. Цього разу академічна колекція скульптур Петра Капшученка поповнилася 3 роботами. Представник української діаспори у Сполучених Штатах Америки, голова фонду імені учнів колишньої Рівненської гімназії у Філадельфії Олександр Михайлюк був близьким другом скульптора. Більшість переданих академії робіт Капшученко подарував сім'ї Михайлюків на визначні свята і події. А ті, своєю чергою, вирішили повернути художню спадщину митця в Україну. Кажуть, місце Капшученкових робіт саме в Острозькій академії. Я тоді побачив, що тут треба щось зробити для молодих людей, бо всю нашу еліту витовкли одні і другі наїзники, а ця молодь бідна, і ми тоді ще з моїм колегою з Рівненської гімназії ми заложили такий комітет бувших учнів Рівненської української гімназії. Тільки 2 було на цілу Волинь. І ми почали збирати гроші. Спочатку ми дали саме по 1000 чи по 2, а пізніше вже ми знайшли більше тих бувших. І помаленьку за другим чи третім роком вже мали 20 чи 30, а пізніше 60, і так тримаємося цілий час, щоб 60 студентів і збираємо. Поки що, я думаю, що ще будемо збирати. Ректор Ігор Пасічник від імені усього професорсько-викладацького складу подякував сім'ї Михайлюків за активну співпрацю і дружбу з Острозькою академією. Пан Олександр і його дружина Раїса отримали від ректора символічні персні гальшки Острозької. Гості пообіцяли, наступного року привезуть в Острозьку академію ще декілька скульптур. Юлія Яручик, Олександр Пахальчук, Острозька академія.